Електрогірлянда – це вже давно не розкіш, а один з атрибутів новорічної святкової атмосфери. Коли ж вона стала настільки популярною? Як прикрасити свій дім так, щоб він став неповторним? На які приклади варто опиратися? Дивіться далі в сюжеті. У 1882-му помічник американського винахідника Томаса Едісона Едвард Джонсон створив ялинкову електрогірлянду і прикрасив нею ялинку в себе вдома на Різдво. Але рекламу електрогірлянд було створено лише в грудні 1901-го, а популярними вони стали лише наприкінці 20-х років 20-го століття. Для прикладу, ялинка американського Білого дому була вперше прикрашена електричною гірляндою з різнокольорових лампочок в 1895 році. Однією з найпопулярніших новорічних красунь, прикрашених електрогірляндами, є Нью-Йоркська ялинка. Але якою ціною заслужено такий титул? Щоб повністю прикрасити різдвяне дерево, використовують 45-50 тисяч світлових елементів. Довжина дроту, до якого кріпляться гірлянди, дорівнює периметру Централ парку – 6 миль, 9,6 кілометра. Така кількість освітлювальних елементів є досить дорогим задоволенням. Саме тому лампи розжарювання були замінені світлодіодними ліхтарями в 2007 році. Тепер освітлення ялинки забезпечують сонячні панелі, що розташовані на дахах будівель Рокфеллер-центру. Така інновація допомагає заощадити 1200 кВт на день. Електрогірлянда розпочала свій шлях світом з Америки. Перед католицьким Різдвом цілі квартали вступають у святкові баталії. Адже існує традиція щороку щонайкраще прикрашати свій дім ззовні. Кожен господар хоче, щоб його дім став найгарнішим. Неймовірна кількість гірлянд, яскравих кольорових вогників створює видовищну композицію. Досить важко обрати найкращий. Тож, якщо ви хочете, щоб і ваш дім мигкотів, мов зірка в небі, пам'ятайте про техніку безпеки та втілюйте в життя свої фантазії. Гірлянди прикрашають і створюють атмосферу зовні, а новий день наповнить вас новорічним настроєм зсередини. Залишайтесь з нами, яскравих вихідних!